Вітаю у студії громадського Волинь журналіст Оксана Петрук і Святослав Дмитро, це заступник директора з технічних питань ПАТ «Волиньобленерго». Доброго дня. Не секрет, зараз на Волині відбувається планове відключення електроенергії. Люди від цього страждають, це незручності насамперед для людей. Вже в деяких містах України навіть були якісь пікети, мітинги, незадоволення. Там, зокрема, наскільки мені відомо, в Черкасах було таке і у Тернополі. Тож, коли людина інформована, вона тоді краще, легше це все сприймає. Спокійніше так. Сприймає. Кажуть, інформований, значить озброєний. Так. Тому ми сьогодні поговоримо про те, чому відбуваються ці відключення світла, які все ж таки об'єктивні причини. Ну, об'єктивна причина – це те, що у нас є брак, дефіцит потужності в нашій об'єднаній енергосистемі. Якщо говорити про ситуацію, яка була два тижні тому назад, тиждень тому назад, то цей дефіцит складав порядка 3000 мегаватт. На сьогоднішній день дефіцит складає порядка 900. Ситуація певною мірою стабілізувалася. Стабілізувалася за рахунок того, що були введені в роботу ті блоки на атомних електростанціях, які перебували в ремонтах. На сьогоднішній день проблема у цих 900 МВт, вона пов'язана з тим, що ряд блоків на теплових електростанціях ще перебувають в ремонтах. Ну і відповідно також основна проблема – це брак палива, брак вугілля на теплових електростанціях. Цей брак пов'язаний з різними причинами, основна з яких – це, звичайно, ті події, які відбуваються на сході нашої держави, там, де знаходиться основна маса наших сировинних ресурсів для теплових електростанцій. Якщо говорити про ту ситуацію, яка зараз є в області, то в зв'язку з тим, що дещо покращився баланс по енергосистемі, то в нас по області вже, вважайте, з середи ці аварійні вимкнення не застосовуються. Тобто три дні область поки що вже живе в нормальному режимі, без обмеження споживачів в наданні послуг з електропостачання. Таких мається на увазі аварійних, пов'язаних з дефіцитом. Так, да, відбуваються певні вимкнення, пов'язані з погодною умовою, з виходом з ладу нашого обладнання. Ну, але це така життєва ситуація, без цього ми нікуди не можемо обійтися. От. Але планові вимкнення по годині, ті, що відбувалися в місті, в області, вже три дні ми не проводимо. От. Ну, як буде складатися ситуація надалі? Поки тяжко сказати, певною мірою тут і погода нам посприяла в тому, що плюсова температура повітря навколишнього. Зараз от з найближчих днів починається у нас дещо похолодання. Відповідно, знову ж таки, підвищиться навантаження на мережу, буде більший попит на споживання електричної енергії. І не виключено, що ці аварійні вимкнення знов-таки прийдеться застосовувати. Ну, але ж в засобах масової інформації все ж таки з'являється повідомлення про планові якісь відключення. От наскільки я пам'ятаю, вчора буквально там чи на Волиньпості, чи де читала, що там певні вулиці будуть так, вимкнені протягом так. дня. Так, ну розумієте, планові вимкнення – це ті вимкнення, які ми запланували для виконання своїх робіт. Тих чи інших ремонтних робіт, профілактичних робіт. Про такі вимкнення ми, споживачів, зобов'язані попередити за 10 днів. Тому інформація про такі вимкнення завжди розміщена в нас на нашому сайті. Є спеціальна рубрика, там, де планові вимкнення. Вони по всій області розписані, по населених пунктах. Ну, якщо ми говоримо про сільську місцевість, то тут ми прив'язуємося до населених пунктів. Що стосується міст Ковель, Нововолинськ, Луцьк, Володимир, то там вже більш ширша інформація, тому що ну, через територіальну таку розділеність, через розгалудженість мереж ми там вже подаємо конкретну інформацію про юридичних споживачів, які будуть без електроенергії, ну, населення, тобто вулиці, сказанням адрес, будинків, де не буде електропостачання і, відповідно, в який період саме його не буде. То про такі вимкнення ми попереджаємо за 10 днів і, відповідно, ряд інтернет-ресурсів цією нашою інформацією користуються, за що їм також подяка про те, що вони доносять до споживачів цю інформацію, що люди, знову ж таки, як ви сказали, обізнані, відповідно, певною мірою заспокоєні і готові до того, що у них не буде електроенергії. Ну і плюс до того кажу, що людина має 10 днів на те, щоб побачити, що в них не буде електричної енергії. З такої по таку годину вже можна спланувати свій режим роботи, як для юридичного споживача, для того ж самого якогось там невеликого підприємства чи більшого, так і для населення, що є зрозумілим, що там сьогодні я мушу бути без світла там до 5 чи до 3 години дня. Ну, а як от інформацію отримують про графіки відключення саме в сільській місцевості? Бо інтернет – це добре, але відомо, що не скрізь він поки що дійшов. На жаль, не скрізь. Ми практикуємо таку
практику в тому, що ми подаємо ці оголошення на радіо. Тобто, певною мірою ще збереглося, на щастя, оце проводове радіомовлення, яке по населених пунктах, особливо сільських. Ми маємо надію, що люди, певно, слухають його і можуть отримати цю інформацію. А який взагалі принцип формування графіків відключень? Адже відомо, що не відключають же ж в нас світло там на половині Луцька там чи... Якщо ми говоримо про ці от графіки аварійних відключень, то в першу чергу ми, коли складали ці графіки, підходили, брали для себе ряд основних критеріїв, по яких брати ці приєднання чи інші, чи не брати в ці графіки аварійних відключень. В першу чергу, звичайно, ми не задіювали в ці графіки ті приєднання, на яких знаходиться особливо важлива категорія споживачів. Що це мається на увазі? Це лікувальні заклади, це лікарні і тому подібні речі. Це об'єкти, які забезпечують життєдіяльність основної інфраструктури. Це ті самі котельні, що є дуже актуальним зараз, саме в зимовий період. Це є ті самі каналізаційно-насосні станції, знеструмлення яких може призвести до якихось певних надзвичайних екологічних катастроф і так далі. Тобто ця категорія споживачів і приєднань, відповідно, з яких вони живляться, це захищена група. От. Далі, наступним кроком при виборі цих приєднань, ми, звичайно, керувалися тим, щоб відключення можна було зробити в найкоротший термін, знеструмити цих споживачів і, відповідно ж, так само в найкоротший термін подати напругу, відновити електропостачання для споживачів. То, відповідно, ми брали ті приєднання там, де є в нас черговий персонал, який перебуває постійно на місці, чи ми там маємо певні технічні засоби для того, щоб здійснити дистанційне відключення. Знову ж таки, зразу ж по можливості відразу відновити це електропостачання, знову ж таки, дистанційно. Для того, щоб скоротити просто сам час перебування людей без електроенергії, ну і чим швидше виконати команду на такі от аварійні відключення, які ми отримуємо від диспетчерів вищого рівня. Але є ще також і погодинний графік, так? На сьогоднішній день фактично нами минулого четверга, це там 17 число, здається, було, да, 17 числа, був узгоджений з обласною державною адміністрацією графік погодинний, ми його назвали розширений графік аварійних вимкнень, де ми розподілили споживачів по годинах доби. Період такого відключення споживача відбувається 2 години, тобто інтервал 2 години, починаючи з 9 години і закінчуючи 21 години. Попередньо всі ці графіки ми погодили і з обласними райдержадміністраціями, з органами місцевого самоврядування по містах, той самий Ковель, Нововолинськ, Володимир, Луцьк. От, і на сьогоднішній день, фактично вже от 17 числа, ми вже почали застосовувати оцей графік погодинний. Він є попарний, фактично їх є 2, умовно так назвемо, тому що враховуючи там місто Луцьк, Нововолинськ, такі більші міста, то вони розділені у нас на парні дні і непарні дні. От, в принципі, решта області у нас вимикається там щоденно ці приєднання, за виключенням оцих от 2 населених пунктів, 2 міст обласного підпорядкування. А взагалі, як довго людям ще терпіти ці незручності, як довго? Бачите, ситуація до тих пір, поки не стабілізується ситуація з постачанням палива на наші теплові електростанції, я думаю, покращення чекати не варто. Єдиним заходом, який може там певною мірою спростити цю ситуацію, там покращити її, це тотальна економія електричної енергії споживачами. Ну, а от яким чином можна економити? Я думаю, що вас... Економити ми можемо будь-якими методами. Саме найпростіше, це, звичайно, не користуватися електричною енергією без особливої потреби. Тобто, якщо ви знаходитеся в одній кімнаті, то, відповідно, світло у вас не повинно світитися по всіх решту кімнат. Ми всі дорослі люди, не повинні боятися темряви, що десь там в якійсь кімнаті нема світла. Це перше. Друге, ті самі освітлювальні прилади зараз дуже широкого розповсюдження мають освітлювальні прилади оцього економ-класу, ті самі LED, да, ті самі LED-овські лампи, ті самі лампи економні і так далі. Також дає певною мірою свою економію, і не тільки економію електричної енергії, а й в фінансовому плані для споживача, тому що він же ж менше споживає електричної енергії, відповідно, менше за неї заплатить. Ще одним з кроком це є в частині економії, ну тут не так в частині економії чистої, як переведення навантаження з оцих от пікових денних годин на вечірні, тобто включення таких більш потужних побутових приладів, тих самих пральних машин,
посудомийних машин, електричних чайників. Фактично вже так от бажано було б їх включати там після 10-11 години, коли спадає сам пік навантаження на систему і відбувається от вночі такий характерний для енергосистеми нічний провал, коли споживання електричної потужності є меншим, ніж її виробіток, є певний плюсовий баланс, то от рекомендація от в цьому плані навіть також перенести своє таке енергоємне в основному споживання на оці от нічні години. От такі от прості, елементарні, на перший погляд, заходи, вони вже можуть дати певну економію. А ви особисто як економите в себе вдома? Ну, я особисто, вважайте так, я 7:30 виїжджаю з дому на роботу, і вдома нікого немає, і протягом всього світлового дня, поки я не вернусь з роботи, умовно, 8:00 вечора, в мене вдома працює тільки холодильник і морозильна камера, все, більше нічого немає. Ввечері, да, звичайно, там певні освітлювальні прилади, так як і дитині уроки треба підготовити, якщо не вимкнуть світло. От. Якось так в сім'ї склалось в основному, що фактично всі то вчимося в одній кімнаті, там, чи це кухня, чи це зал, от, що, в принципі, знаходимося так. А в нічний період це все, це посудомийна машина, це пральна машина, це електричний котел, це все працює тільки вночі. На день воно не включається. Ну, але раніше Волиньобленерго, так скажемо, агітувало за встановлення лічильників. Багатотарифних. Ну, так. І зараз ми дуже сильно агітуємо, тому що, знов-таки, повторюся, що для нас вигідно заповнити оцей от нічний провал. На сьогоднішній день ми певною мірою вже дещо вирівняли от графік наш добовий по споживанню. І в нічну пору у нас навантаження складає десь порядка 65-70% від денного навантаження. Тобто певною мірою ми вже вирівняли цей графік, і ці от наші агітація споживачів, вона дала певні свої результати. І на зараз ми так само агітуємо, людям пояснюємо, що встановлення багатотарифного лічильника, перехід на багатотарифні розрахунки, на двох-трьохзонний розрахунок, він дасть економію для людини, ну і певний позитив для нас. Ну, але зараз серед людей побутує така думка, ну, не скажу, що вона якась така вже масова, але все ж таки довелося читати такі пости в соціальних мережах, що зараз оці відключення світла – це є своєрідна підготовка людей до того, що будуть дуже зростати тарифи на це все. Чи це правда, чи є якісь підстави так вважати? Я не вважаю, що є якісь підстави. Да, звичайно, тарифи вони можуть підвищуватися, але рішення про зміну тарифів приймає не конкретно Обленерго, це приймається на державному рівні. От. Але дані відключення, які відбуваються на сьогоднішній день, вони абсолютно не пов'язані з тим, щоб людей підготовити до росту тарифів. Абсолютно. Ситуація викликана лише тим, що ми маємо дефіцит потужності в енергосистемі. Якби наші теплові електростанції були на 100% забезпечені вуглем, була відповідна зрозуміла перспектива, що постачання вугля буде стабільне, постійне і так далі, то нам, як для Обленерго, і відключати людей, то споживача немає ніякої потреби, тому що електроенергія – це наш товар, який ми продаємо, відповідно, з якого ми живемо. Так, ну, що... ці відключення якісь збитки наносять? Певною мірою так. Ми в період застосування графіків, це от минулий тиждень, ми не довідпускали щодоби порядка від 1100 до 1300 мегаватт-годин. Якщо перевести це на тариф, то можна розуміти, що це доволі колосальна сума грошей для Обленерго. Це те, що ми не допродали людям. Хоча люди мали попит, люди хотіли це отримати від нас таку послугу. На жаль, ми не змогли її надати. В зв'язку з цим ми певною мірою теж понесли певні збитки. Ну, у нас наближаються новорічні свята, і зрозуміло, що вже зараз почали люди там вибирати свої подвір'я, будинки, ця новорічна ілюмінація. Воно теж якесь додаткове несе навантаження? І чи є якась, ну, застереження, що, можливо, менше цього всього застосовувати? Чи... Звичайно. В цих умовах, в яких ми живемо на сьогоднішній день, то для людей, певно, мало би бути якась така певний можливий осад. Тут особисто в мене є певний осад. Я ще до цих пір не прибрав свій будинок, в зв'язку з тим, що ті події, які відбуваються на Сході, ну, якось... Цьогорічний Новий рік, він не такий, незвичайний Новий рік, якби завжди. Якось нема того відчуття свята, якось такого перечуття, що наступає Новий рік, якісь нові ідеї, нові плани і так далі.
ситуація вона в державі вона вносить в будь-якому випадку певні свої корективи на людей. От. Що стосується, чи вплине це на навантаження, ну, певною мірою, звичайно, так вплине. Але враховуйте те, що зараз всі ці нові ілюмінаційні системи, які використовуються, це в більшості, знову ж таки, світлодіодні, які не є такої великої потужності. От. З іншого боку, можливо, це навіть економить, тому що вулиці трошки освітлюються, так. А зараз і вуличне освітлення, мабуть, трішки не так, ми можемо багато його використовувати. Ну, вуличне освітлення ми змушені будемо використовувати в будь-якому випадку, тому що ви розумієте, що вуличне освітлення не для того, щоб був комфорт, для того, щоб, скажімо, освітлення проїжджих частин, це і покращення для водіїв в тому плані, що видно пішохода. Вже певний плюс в тому, що зменшується кількість тих самих дорожньо-транспортних пригод і тому подібних речей. Освітлення вулиць – це, знову ж таки, та сама елементарна безпека перехожих в плані того, що на освітленні вулиці ймовірність там якихось там протиправних дій однієї особи проти іншої вже набагато менше. Тому я не думаю, що вимкнення вуличного освітлення був би таким категоричним, однозначним кроком для того, щоб зекономити. Місто повинно освітлюватися. Певно ж, на душі навіть приємно, коли ви хоч там, от вас в будинку не буде світла, але ви виглядите на вулиці, що світло на вулиці є. І певною мірою не буде того відчуття, що місто вмерло. Бо коли ви виглядаєте вікно і бачите суцільну темряву, то певно вам на душі буде ще гірше відчувати якісь певні моменти. Так, але от під час новорічних свят, чи будуть у нас ці аварійні вимкнення, чи буде якась поблажка для волинян? Ну, думаю, що повинні, в принципі, поки що передумов на те, що ці графіки будуть введені, дуже низька. Враховуючи те, що області західного регіону, які знаходяться в західній енергосистемі, це Рівненська, Волинська, Львівська, Закарпатська і Прикарпатська, Івано-Франківська області, чітко дотримувались тих вказівок по обмеженню споживачів попередні періоди. Фактично, оці от області визнані як зразковими в плані дотримання дисципліни. Ну, я думаю, що, можливо, певною мірою і не будуть задіюватися ці графіки. Ну, маємо таку надію, хотілося б. Не хотілося б портити людям свята. Ну, і разом з тим, ще врахуйте, що ці от графіки, про які ми з вами говорили, вони в нас діють там до 9-ї години вечора. Тому, ну, можливо, якісь і будуть незручності, але тільки до 9-ї години вечора. Тобто сама новорічна ніч повинна в нас пройти нормально, святково, нормальним настроєм, з електричною енергією, з освітленням наших приміщень. Ну, насправді, просто найгірше, що дехто там перейшов на електроопалення, і більшість, коли автономне опалення і навіть газові котли, вони все одно потребують живлення. Однозначно. Зараз у нас бачимо, що погода все ж таки згадує, що зима по календарю. Тому ще цікаве таке, чи не жаліються вам люди, чи не приходять до вас з якимись там звинуваченнями через те, що там у них там, можливо, якісь прилади вийшли з ладу? Скарги, звичайно, є такі, тут цього не можна сказати. Якщо, так скажемо, в період з 1 грудня по сьогоднішній день, з того моменту, як ми ввели ці графіки аварійних вимкнень, до нас, на наш дзвінковий центр надійшло більше 15 тисяч дзвінків від споживачів от саме такого напрямку, чому у нас немає світла, а що це за вимкнення. І, ну, от, і подібного роду запитання, як це буде довго продовжуватися, а чи буде якась інформація і так далі. Тобто це, ну, 15 тисяч дзвінків – це досить така колосальна. Разом з тим, порядка 20-30 звернень щоденно до нас приходить від дзвінкового центру облдержадміністрації, з Кабінету міністрів, де аналогічні запитання – чому немає світла. Ну, люди цікавляться. На рахунок того, що котли, ну, тут вихід тільки один. Якщо ми говоримо про газовий котел, то тут, звичайно, треба думати про те, щоб поставити безперебійний блок живлення для такого котла. Потужність, яку споживає газовий котел в частині електричної енергії, там, ну, порядка пів кіловат. На сьогоднішній день є дуже великий вибір цих промислових блоків безперебійного живлення, які дозволяють нормально функціонувати там, порядка до 8 годин того ж самого газового котла без електричної енергії. Тому моя рекомендація – однозначно встановити
такі блоки безперебійного живлення для таких котлів, щоб хоча б тепло було в оселях однозначно. Ну а котельні, те, що я сказав, що котельні, КНС, це однозначно, що вони не попадають під такі графіки вимкнення. Добре, ми дякуємо, що ви до нас завітали цей передноворічний час. І на сам кінець хотілося б від вас ще почути побажання волинянам на новорічні свята, на Новий рік. На Новий рік ми хотілося б побажати миру, в першу чергу миру і стабілізації тої ситуації, яка є у нас в державі, щоб вона чим швидше в нас вирішилася, закінчилася, щоб наступив мир. Ну а як буде мир, то у нас буде відповідно і добробут в оселях, і все в нас буде добре. Тому миру і добробуту всім волинянам на наступний рік. Я теж приєднуюся. Бажаю, щоб ні прилади не виходили з ладу, і ні нерви наші не виходили з ладу. У студії була Оксана Петрук і Святослав Дмитро, це заступник директора з технічних питань ПАТ «Волиньобленерго».